війна – це коли завжди страшно. Але є там два нюанси. Да? Буває, коли ти керуєш страхом, а буває, коли навпаки, страх керує тобою. Що буде завтра, я не знаю. І тому я намагаюся встигнути писати щось про цю війну. А там авіаційна бомба прям впала в цю школу, зруйнувавши її вщент. І поруч три дитини граються. Я завжди намагаюсь зробити читача глядачем. Це от для мене прям там сверхзавдання. Вірити – це не мотивація для перемоги. Мотивація – це робити, це діяти. Так. Це треба, щоб була мотивація щось робити. Треба, щоб була мотивація робити перемогу, перемагати. Павло Белянський – письменник, сценарист, військовий. Автор бестселера «Я працюю на цвинтарі». За цією книгою зняли одноіменний фільм, який отримав схвальні відгуки критиків та глядачів. 25 лютого 2022 року долучився до тероборони Київщини, а згодом вступив до лав Збройних сил України. Воював у гарячих точках – на Херсонському напрямку та у Харківській області. Записи та нотатки з передової стали основою нової книги Павла Белянського, яка зараз готується до друку. Одружений, має доньку. Коли російськомовні в Україні програють, тоді ми остаточно переможемо. Так вважає наш сьогоднішній гість. І я, Світлана Леонтьєва, це програма «Точка опори». Її ми шукаємо з письменником, сценаристом і захисником України Павлом Белянським з позивним «Паштет». Вітаю вас, Павле. Вітаю. То ви кажете, що ми остаточно переможемо, коли російськомовні в Україні програють. А самі пишете російською мовою, вдома, мабуть, спілкуєтеся російською мовою. Так. Що ви мали на увазі і коли це станеться? Це про державність. Це про одна з дуже великих і важливих ознак державності. Мова держави. Коли вона буде панувати, коли вона буде крізь. Я, скоріш за все, я так думаю, я етнічний росіянин. Ну, тобто, в мене мої там бабусі, дідусі, вони не розмовляли українською мовою. Це шахтарське селище, вони всі приїхали там з якихось різних містечок Радянського Союзу. І вони не були корінням тут. І тому я так, я російськомовна людина, і мої колискові я чув російською мовою. Так, але я громадянин України. І як громадянин я повинен знати мову, повинен її шанувати, повинен там її користуватися. Все це нормально. І саме коли вона буде панувати. Ви продовжуєте писати російською мовою? Ви її більше відчуваєте? Я її відчуваю, я її дуже гарно знаю. Тобто це мій спосіб. Це рідна мова, ви з нею виросли. Це рідна моя мова, так. Я досить непогано, але там продовжую вивчати українську, але на рівні спілкування – так. Це ну, ви пости в Фейсбуці пишете українською? Дуже невеличкі. Але пробували взагалі писати книги, оповідання, казки? Що? Що ви пробували українською? Я вам скажу, що українська мова відрізняється від російської навіть в постановці слів у реченні. Ну, звичайно. І це в мене нема такої форми мислення. Саме бутувати от ось так слова в реченнях. Я не думаю, може, колись я опаную мову настільки, що я зможу її писати. Але, на жаль, в мене немає зараз цього часу. Я військовослужбовець, я знаходився в зонах бойових дій, я приймав участь безпосередньо в декількох військових операціях. І зараз так вийшло, що я в Києві. А саме зараз взагалі в відпустці. Але що буде завтра, я не знаю. І тому я намагаюся встигнути писати щось про цю війну, взагалі прям щось постійно писати. Ну, по-перше, я дав таку обіцянку Богові. Був дуже щільний обстріл, і це була вже не перша доба. Такого дуже щільного обстрілу, коли нас там дуже-дуже крили всім, що в них було. Треба сказати нашим глядачам, що ви самі з Алчевська? Так. Луганщина? Місце народження, шахта номер 9 Перевальського району Луганської області. Саме так навіть написано. Шахта. Так? Шахта навіть номер 9, так написано в паспорті. І я кажу, що якщо вірити в те, що там дітей приносять лалеки, то мене, мабуть, принесли кроти. Шахтарі народилися в шахті. Да. 25-го числа ви пішли в тероборону. Так, 25-го лютого 22-го року я вже був з автоматом. І були
Де ви воювали? Та початку була тероборона, там була комендантська рота, потім група швидкого реагування, ми там виїжджали на декілька. Ви Горенко захищали, да? Потім так, була Горенко, Пуща Водиця, там тримали ми оборону, це все було. Ви ж письменник, ви все помічаєте. Якась історія початку? Знаєте, що мені запам'яталося дуже так прям, це було як дотик до шкіри. Поки був день, тобто світовий день, там ти знаходишся в яких діях, ти не дуже прислуховуєшся, крім того, постійно йде обстріл, і ти так не дуже прислуховуєшся до оточення, да, до того, що навколо тебе відбувається. А потім прийшла ніч, обстріл припинився, і я постійно цілий день думав, щось я таке чую, але не можу зрозуміти, що воно таке. Тобто немає в мене часу якийсь на те, щоб звук, проаналізувати. Да? Якийсь звук такий чую. А коли прийшла ніч, я зрозумів, вили собаки. Багато собак. Близько, далеко, різні тявкали, вили, лаяли. Їх була безліч навколо. Їх покидали там хазяїва, вони були зачинені по будинках, по дворах. Вони там бігали по цих лісах, когось там ми підкормлювали. Це були дуже різні. У нас була на блокпосту собачка така маленька, з якими зазвичай такі дівчата ходять, знаєте, з ними такі, вони там селфі якісь роблять. А вона була прям... І завжди ці такі собачки, вони такі злі і дуже такі гонорові. А це була прям така, приходила, господі, дайте хоч щось, я готова на все. На все готовить. Це виття було постійно. Оце там декілька прям діб, потім ти до нього звикаєш і перестаєш помічати, тому що в тебе військова праця, тобі немає часу займатися всім. Бачите, цим. Люди, душа вила, а тут прям тварини так переживали. Ну, прям як туман, я вам кажу, це постійно було. В ці перші дні вдавалося зустрічатися з московитами? Один на один? Ні, в ці дні в пару разів у нас так було, що ми там на контактний бій, це вже було наприкінці, коли вони вже тікали, і вони там блукали, і декілька разів на нас виходили, коли вони побігли, а потім вже на інших напрямках так. Вони правда думали нас за 3 дні звоювати? Я впевнений, що так. Не сподівалися такого спротиву. Тоді в перші тижні ви писали і говорили, що це було видно, що намагаються просто... тупо грабувати. Це така в них була мотивація. А зараз, 2 роки війни, що ви бачите? Як змінилися? Яка зараз у них мотивація? В них мотивація звичайного злочинця. Іншої немає. Пограбувати, вбити, залишитися безкарним в цьому. Це звичайний злочинець, який живе тим, що він грабує, і це пограбоване там прогулює. Все на цьому. Іншого немає. Він нічого не будує, він нічого там не відтворює, він взагалі не є чимось, що щось після нього залишиться. Він живе таким сьогоденням. І сьогодні він хоче, і в нього така, він хоче залишитися непокараним. Тому злочинець, звичайний злочинець, нічого іншого. Ви не одразу потрапили у військо. Я досить швидко перейшов до окремого батальйону. У нас був десь, може, місяць навчання, може, трохи менше, але щось там типу того. І ми вже поїхали там на Херсонський напрямок там вже працювати. Що найжахливіше і найстрашніше? Слухайте, війна – це коли завжди страшно. Це мені так казав мій взводний, цілком правий. Війна – це тобі завжди страшно. Ти їдеш, можуть вбити. Ти знаходишся там, може щось трапитися. Ти повернувся, і тобі все одно страшно, що зараз поступить якийсь наказ, і ти знов поїдеш туди. Можуть прилетіти. Війна – це коли тобі завжди страшно. Але є там 2 нюанси. Да? Буває, коли ти керуєш страхом, а буває, коли навпаки, страх керує тобою. А як переключити? Це як фізичні вправи. Треба постійно над цим працювати. Хочеш бути в формі, хочеш бути таким, щоб ти керував страхом, працюй над ним. В мене був такий
такі дуже складні перші дві доби саме безпосередніх там, бойових дій на Херсонському напрямку. Тому вони взагалі були дуже важкі, тому що нас там тривали штурмові дії, ми там захоплювали село, і це прям таки був бій і на Коротку, і нас там багато чого було. І коли ми вийшли, ми взяли село, вибили там всіх там росіян, потім нас замінили, заходила вже якась там піхота, яка там закріплювалася. Ми вийшли, це було вже, ми вийшли, була, ну, ніч, це що в нас, в травні, мабуть, чи в червні, я вже не пам'ятаю, травень, червень, чи десь там було. Ми вийшли, у нас був короткий такий перепочинок, і мене вранці будуть. Я зайшов, навіть снарягу не зняв, так сів, так втомився, прям ніяких сил. І одразу виключився? Одразу виключився, там заснув. Ще там таку важку достатньо контузію отримав, там не чув на одного вухо, да, така була. Ну так, і там уснув. І в мене зранку будуть ротний, каже, паштет, підйом, в нас там треба заходити знов в це село. І там я ще чую також звук, виходжу там з такої будівлі, де ми були, а там лопати точить. Прям точильний такий станок стоїть, на ньому там такий з дідусь точить там лопати, велику купу нам лопат. Ну там на роту, щоб ми заходили зараз і закопувались там, чи робили окопи, траншеї під обстрілом, під всім ділом. Ну от. І я на це все дивлюсь, думаю, блін, в мене немає сил. Я так втомився, я не можу. А потім такий присів, думаю, ну ладно, в мене ще є час. Ми зараз ще не вирушаємо. Я, мабуть, там, ну, там зброю зібрав, там почистив, там БК, там патрони, гранати, все це зібрав, там зложив. Думаю, я, напевно, усну. Трошки посплю. Я посплю трохи. Там десь там приліг, мене побратим штовхає. Каже, пошти, ти що робиш? Я говорю, сплю. Он, навіщо? Я говорю, так а що робити? Та ти знаєш, ми зараз будемо заходити, да там капець, да всі діла. Я говорю, ну зараз же ж нічого не відбувається. От саме зараз нічого не відбувається. Ні, ну так я сплю. І це саме відчуття тут і зараз, я ось тоді зрозумів. Тобто, що буде, от коли воно буде, ми з цим будемо розбиратися. А ще ви кажете, що гумор допомагає. Дуже. Чим ти ближче до смерті, чим ти ближче до таких важких умов, тим більше такий, відверто кажучи, ржаки. Тобто ми постійно там ржемо. Тобто це як зняття стресу, так? Ну, так. Це там перед там, вихід бойовий, і ми там жартома кажемо, ось як там, тебе забаранять, ми твою снарягу поділимо. От я займаю такий ось це. Чорненький такий гумор. Так. Кажуть, що був такий випадок, коли вам мама подзвонила привітати вас з днем народження, а це був обстріл, і вона не знала, що ви в Збройних силах, і що ви на передньому краї. Було таке. І що, і як, і хто їй розповів? Нічого, поспілкувалися. А вона, коли вона дізналася? Ну, от зараз подивиться інтерв'ю, може дізнається. А, тобто ви ще їй не казали? Я ще не казав. І мама не знає, що ви воюєте? Ну, може знає, може здогадується, тому що таке буває, коли ти там, особливо коли там був там, і ти можеш там декілька тижнів бути не на зв'язку, а потім розповідаєш, та, у нас такий був тут, щось трапилось, не було зв'язку, ти ж розумієш. Розумієш, там таке, все нормально. Ну, це я не можу сказати, я не один такий. Там купа людей, хто каже, звісно, там є дружини, чи є там. В мене сестра, яка знає з першого дня про те, що. Ну, але мамі щось. Не кажете, мама це дзвонить, ну, і так. А навіщо, і мама, вона нічого, і мама не розпитує нічого. Коли, ну, вона розпитує постійно, я їй нічого не кажу. Ми з вами знаходимося у книгарні на Подолі, де нещодавно була презентація вашої книги «Бабуся вмирати не любила». Ви кажете, що це реальні історії людей з вашого минулого, з шахтарського містечка, шахта номер 9, де ви казали, що ви народилися. Вона родна. Але ви кажете, що це книга про майбутнє. Але бачите, там вже ж є ж історії про те, що Донбас був взагалі україномовним, щоб подивитися, є багато дуже світлин, дописів, початку, що там люди взагалі не розуміли, коли туди приїхали, так, радянська індустріалізація, так, взагалі так, не розуміли російської мови. Це з'їжджалися з усього Радянського Союзу, це такий був плавільний котел.
там, де люди з'їжджалися з різними мовами, з різними якимись уявленнями, світоглядами, і вони переплавлялися якесь щось інше, щось окреме, якийсь сплав, який ось і став Донбасом. Оця книжка, яку ми зараз бачимо, «Бабуся вмирати не любила», вона спочатку вийшла російською мовою, так. А потім накладом, таким пристойним накладом, 4000 примірників вийшла українською. І половину цього накладу вже у вас взагалі розкупили до того, як ви набула надруковану. І ви там підписували, купу книжок. Казали, що добу підписували ці 2000 книжок. Що писали людям? Підписи, паштет. Просто підписи, паштет, бо вже більше не було ніяких. Ну, я просто звернула увагу вас на вашій сторінці у Фейсбук. Ви там пишете навіть про вашу нову книгу, ви вже одразу приймаєте передзамовлення. Так. Вам хтось підказав, чи ви самі придумали, як зробити письменництво? Це було ще, коли працював над книгою, я працюю на цвинтарі. Угу. І коли був задум її друкувати, а книга збиралася саме з оповідань, які були в Фейсбуці написані. І ви зараз друкуєте потихеньку. І вони зібрались вкупу, і там з'явилось таке. Я запитав у підписників Фейсбуку. А є таке бажання купувати таку книгу? Ви ж всі читали ці історії? Вони не всі є в Фейсбуці. Ви активно, як письменник, працюєте в соцмережах. Може, вам воно не дуже і буде цікаво. А люди сказали, нічого не цікаво, ми готові тобі зараз заплатити за цю книгу. Я такий, так давайте зробимо передзамовлення, давайте. І ми тоді на передзамовленні зібрали гроші і на тираж, і на друк, там, на всі ці верстки. Кажуть, що на презентації тут стояли люди у вікні з плакатиками. Були. Якийсь був хейт з приводу російської мови, що це російськомовна книжка. Але потім з'ясувалося, що це жарт. Хто це? Що це? Друзі, це були побратими, які прийшли таким чином мене підтримати. Ну, я ж вам кажу, там на війні взагалі смішне, там страшне все поруч. І тому вони прийшли мене підтримати саме хейтом. Сказати, що ми з тобою, все норм. А взагалі справжній хейт за мову отримували чи ні? Ви ж пишете російською. Як відбувається? Ніяк не відбувається. Ну, спочатку я відбувався. Спочатку я приймав все дуже особисто. А потім це шлях. Я про те, що ти немає можливості щось там доказати, довести в соцмережах, як на мене. І не треба. Треба продовжувати робити своє. Якщо віриш в те, що робиш, а я вірю в те, що я роблю, я краще зроблю щось, напишу якийсь текст, да, там щось таке, ніж я буду втрачати час на спілкування з хейтерами. Я не буду виправдовуватись. Ні. Я діями виправдовуюсь. О. Бачите, звук повітряної тривоги. Отже, ми допишемо трошечки пізніше, але йдемо в укриття. Ви написали серію оповідань, яку об'єднали в книжку «Я працюю на цвинтарі». І потім з цього всього українці зробили кіно. Ну, я і сценарій писав. А вам одразу запропонували написати сценарій? Дуже швидко. Розкажіть. Це чудовий продюсер Андрій Корнієнко прочитав книгу, домовились про зустріч, зустрілися, він сказав, треба робити кіно. Зможеш написати сценарій? Там він знайшов режисера, ми втрьох сіли, обговорили, як це може бути, що це може за історія якась центральна. Ну, тому що книжка, вона з окремих оповідань, да, потрібно, щоб була якась центральна історія, яка буде їх об'єднувати. І так, посиділи, подумали і почали писати. Ну, взагалі, ми там, як вдвох з режисером, з Олексієм Тараненко писали все це, обговорювали втрьох, ну, і я сам багато що писав там. Вам сподобався результат? Ну, скоріш, да. Слухайте, ну ви ж писали про себе, тому що ви працювали на цвинтарі. Ну, не можна сказати, що я писав про себе. Я писав від себе, але про тих замовників, про тих людей, про тих клієнтів, які приходили до ритуальної контори, замовляли там пам'ятники чи якісь ритуальні послуги. А ви там собі сиділи і спостерігали за ними? В книзі мене та особисто мене нема. Я саме оповідач, ну, той, хто розповідає ці історії. Тобто там Віталік Салій не вас грав? Ні. Це не моя історія. Ні. Це, ну, саме ця історія, не можу сказати, що вона прям цілком вигадана. Багато є людей, котрі йдуть там на цвинтар, ховаючись від яких там зовнішніх якихось там своїх там проблем чи щось такого. Тому, ну так, було не дуже складно цю історію вигадати. А як ви потрапили на таку роботу? Що це було? Як в тому анекдоті? Повезло.
мені повезло, да? Ні, ну правда, я коли прочитала, я дуже довго сміялася, коли ваша донька, ви десь написали, що вашу, коли вашу доньку, коли там першокласницею вона була, питали, де працюють ваші батьки, і вона сказала, що мій тато на цвинтарі пише книжки. Mm. Вчителька здивовано перепитала, а чому на цвинтарі? Бо там тихо, і ніхто не заважає, відповіла дівчинка. Все так. Ну, вона взагалі, я пам'ятаю, що це був Хеллоуін. Хеллоуін був. І так на Хеллоуін він там жінка з донькою розмовляє, ким хто буде. І там вона там буде, я буду відьмою, а ти там будеш тим. А мама ну, каже, а батько у нас ти буде. А ким йому бути? Він у нас і так на цвинтарі працює. То все ж, як ви потрапили і чому ви пішли на таку роботу? Це була просто робота. Потім вона вже, коли я там зіткнувся з цими історіями, ну, розумієте, я пам'ятаю перший день, коли я приїхав там на цвинтар, і там потрібно було там декілька там паперів підписати. І я приїхав на той час на Дарницький цвинтар, і на той час він був такий дуже занедбаний. Ну, тобто там нічого не відбувалося, закрите кладовище, не було там таких, що відкритих участків, там... Підхоранювало когось. Ну, тобто, там щось таке. Не було руху такого сильного. Не було руху взагалі. І там стояв біля цієї будівлі директора, стояв саме директор, і він такий дуже сумний стояв. Щоб була осінь, попереду взагалі нічого не буде відбуватися, літом хоч щось там відбувається. Там ну, в нього попереду дуже сумний такий період. Він стояв, щось курив, такий дуже грустний, дуже такий сумний. І я так і стою поруч, там щось ми там розмовляли. І тут підходить жіночка, така в чорній хустинці, така, каже, у мене така біда, у мене чоловік помер. І вона не дивиться, так це ж чудово, проходьте. І от тоді ви вирішили, що треба писати. О, ні, це треба писати. От, ой, Боже, он як воно все вийшло. І це потім, я завжди така спостережила людина, я завжди щось таке там помічаю. І раз написав, два написав. Це ж перетин людських доль. Це ж таке перехрестя, куди сходяться, коли приходять люди, якщо ти з ними спілкуєшся, вони можуть розказати там долю людини від народження до останньої гранітної крапки, які я вже поставлю і там в його житті. І це буває дуже цікаво, тому що люди всі різні, у кожного є щось таке, що відбувається. І взагалі, коли поруч смерть, це як на цвинтарі, так і на війні, люди відверті. Ну, тобто, не можу сказати, що вони прям все розповідають, але... Щирість оця відчувається, да, така? Вони щирі в тому сенсі, що якщо в людині десь там в неї всередині є яка риса характерна, ну, наприклад, людина зла, але в неї є такий моральний наш... на шарування цивільності, цивілізації. Да, на нього такий шар цивільності та, трохи на неї лежить. І вона видає себе, ми завжди когось себе видаємо. А коли смерть поруч, оце все вилазить. Все саме. Оце так на війні, оце так на цвинтарі. Коли людина приходить і розуміє, смерть ось тут, смерть ось буде зараз, ось вона. І дотик її вона відчуває, вона стає такою щирою. За цим дуже і лячно іноді, а іноді і цікаво там споглядати. Завжди за це записувати. Це прям люди дуже різні. І так і вийшла книжка. Ви також зіграли в цьому фільмі «Я працюю на цвинтарі». Так. Це була ваша ідея? Чи була ідея? Все це продюсери, це Андрій Корнієнко, він мене змусив. Вирішили, що раз ви вже таке гарне написали? Ну, так сказав, будеш в кадрі, щоб в тебе залишилась якась... пам'ять про так, те, що ти зробив. Якийсь спогад про вам те, що сподобалось? Ти там робив. Це важка робота. В мене ще була роль зі словами, треба було сказати декілька слів, це взагалі важко. Боже, що, і скільки так, ви дублів писали? Та декілька писали. Да, це я зрозумів, що як там будь-яка робота, цьому треба навчатися. До цього треба, щоб була там шишечка така, щоб ти до цього мав таке там прагнення, натхнення, все це. Це як от писати. Ну, тобто, можна людину навчити писати, але саме стати письменником, треба, щоб була хист, якась, та, фішка, якийсь, харизма, хист. Щось Так, щось повинно бути. Тому там пишуть в нас всі, особливо зараз, як, коли в нас там безліч цих соціальних сетей, де, там, і всі там можуть... Але там, не всіх читають. Це так.
Але не всіх читають. Ну, так і актори не всі. Але тоді там на цвинтарі вирішили, що будете писати? Ні, я там взагалі завжди пишу. Я пишу з дитинства. Я не пам'ятаю себе не читаючим. Я почав читати дуже рано. Я не пам'ятаю себе не читаючим. Це прям було ще... Я от як себе пам'ятаю, так я завжди щось читаю. Ще з книжкою? Так, да, вже з книжкою. І так, мабуть, і пишу. Я завжди щось писав. Це прям... Для мене це природне. Я як корова, яка постійно дає молоко. Хоче вона цього чи не хоче, вона... Писати це моє. Добре її годують, погано годують. Молоко різне, але воно все одно його дає. Так і я. Ви пропустили прем'єру фільму? Ні, я був. Я не пам'ятаю, може, не саме, може, на прем'єрному показі не було. Так, в мене якраз там було відрядження до Києва. Чи відпустка, чи відрядження, зараз не пам'ятаю. Ви вже не пам'ятаєте. Да. І я на прем'єрному показі був, а на самій прем'єрі, мабуть, ні. Який улюблений епізод в фільмі є? Ну так, коли Салій там голий йшов по цвинтарі. І мерз по холоду. Ну так. Ну, в мене там безліч їх. Там все, там дуже гарний акторський склад, там дуже гарна картинка, там все мені дуже подобається. Ми продовжуємо розмову про вашу бабусю. Ви її писали 1.5 роки? Так. І на дачі у друга. Чому на дачі? Чому вибрали? Там це місце, де вас ніхто не чіпав і... Дуже гарне місце. Надихало. Що вас там надихало? Там тихо. Там нікого там немає. Тихо. Там, да, окремий будиночок, у якому можна дуже спокійно працювати. І родина, яку я дуже люблю, мене не відволікає від написання. Взагалі, книжка невелика, як на 1.5 роки праці. Але сама побудова книги, вона з таких окремих оповідань. І так сенс був... І хотілося зробити так, щоб кожне оповідання, це була така окрема історія, і щоб воно було самостійним. Можна прочитати одну історію, одне якесь оповідання, і зрозуміти все, що відбувається всередині, і інше можна і не читати. Тобто ти отримаєш там свій і там якийсь... Будеш сміятися чи будеш плакати, там якусь емоцію отримаєш. Але коли скласти все вкупу, коли прочитати все разом, то буде зрозуміло, а чому саме так, так склалося, в чому саме приколи. Ти можеш повернутися потім до якогось оповідання і сказати, а так я тепер зрозумів, ага, про що саме. Ага, воно як побудовано. І саме ця будова і тривала оці там більшість часу, да, щоб цей пазл скласти так, щоб він там склався прямо. То ще така третій зміст. Так. Не просто так. Є, там є ще четвертий, але я про нього не буду казати. Поки що. Ви одразу почали писати у війні? Чи був який період, коли не писали? Писав постійно. Да? Тому що нам от Андрій Курков, він казав, що він майже 1.5 року не міг писати і вже нарешті почав дописувати те, що на момент 24 лютого він писав. І в нього такий був процес тяжкий повернення. Я вам скажу так, на війні дуже багатий матеріал. Ну, тобто, він складний. Дуже багатий матеріал. І ти завжди там кожен день стикаєшся з чимось таким. Ну, ми заходимо там в якесь село, там зруйнована школа, там по землі ці папірці з якимись там дипломи, там школярів якісь там щоденники. Отаке все, ти все бачиш, це просто, ну, ти такий... А там авіаційна бомба прям впала в цю школу, зруйнувавши її вщент. І поруч 3 дитини граються. Ти такий... Кістюр. Отак. Ну, як про це написати? Сюр. Ти про це пишеш постійно. Як добираєте перекладачів? Ой, слухайте, тут везіння. І одного, і іншого мене рекомендували друзі. А звернетеся ще до цих перекладачів, коли будете? Саме зараз йде переклад військової книги, яка вже написана. І зустрічався з Тетяною Кохановською, яка перекладала бабусю, яка наступний додрук, я працюю на цвинтарі, книги перекладала. І ось зараз вона працює над перекладом військової книги.
маю надію встигнути зробити це до книжкового арсеналу київського. Як також маю надію, що він буде відбудеться. Все, да. Да. Бачите, що робиться? Боїмося масових заходів в Києві. Може летить. Ну слухайте, знову ж таки, по військовому завтра нема. Ну тобто, завтра може бути що завгодно, тому треба стигати все тут і зараз. Сьогодні. Саме тому книжки пишете і перекладаєте, пишу, все швидко. Бабусю естонською переклали? Так. Це було в 22-му році. Я був на бойових. Мене прийшов на електронну пошту. Я вийшов з бойових. В нас там, щоб підключитися до інтернету, треба було там на дах будівлі забратися. Я сидів на цьому там, на даху, вмикнув телефон, і в мене приходить з поміщення електронної пошти, що естонське видавництво цікавиться книжною бабусі. Да. І надіслали мені договір. І ви його так от прямо... Я також тут же підмахнув. Тому що, може, завтра знов і завтра знов було на бойові. Думаю, та мало ли, друкуйте. Відправив їм, а потім десь, не пам'ятаю, може, за півроки вже їм вийшло. Естонці кажуть, зрозуміли ваш цей посил цієї книги. Чому радянське життя – це не те, за що варто хапатися? І от цей підтекст якраз естонці считали. А як ви зараз пишете? Ви нам сказали, що ви дали обіцянку Богу, що будете під телефон. Час одного з обстрілу. Як ви пишете? Телефон. В телефон. Телефон. Та в нас зараз купа гаджетів. Ноутбук, він не такий великий, не такий важкий. Якщо він десь в баулі, ти завжди можеш його дістати. Там. А зараз я взагалі в Києві, тому це все просто. Це все ж таки такі документальні історії? Чи там багато художнього вимислу в цій вашій новій книжці? А в чому різниця між художнім і документальним? Я не знаю. Тобто ви нічого не додумуєте? Ви просто все читаєте життя цікавіше за кіно і за книги? Я завжди намагаюсь зробити читача глядачем. Це от для мене прям там сверхзавдання. Я намагаюсь, щоб читач, коли там це він читав, щоб він був всередині оповідання. Щоб він був прям там в самому заглибленні в такому. І коли це вдається, це прям кайф. А вам вдається? Нехай вдається і далі. Маю надію, що так. Вас перевели служити в Київ, і ви писали десь і казали, що це було для вас важко, що ви спали в навушниках, тому що... Я і сплю. І зараз, так. Що оця травма війни і всі звуки мирні вам здаються небезпекою. Так. Що з цим робити? Як з цим? Не знаю. А до психологів звертав? Ну, поки що ні. Ну, думаю, що прийде час, може, так і буде. Ця війна з нами з усіма назавжди. Назавжди. Ми всі, я не знаю, хто зможе слухати пісні, в яких там буде звуки повітряної тривоги. Я думаю, усіх буде тригерити, і ніхто не зможе там цю музику сприймати нормально. Безліч ще часу. Я не кажу про тих. Ми всі так чи інакше знаходимося в зоні бойових дій. Нема в нас, як би нам не хотілося це там вдавати, що в нас є мирні міста, да, там якісь тилові. Їх немає. Завжди може прилетіти, завжди може вибухнути. І тому для мене так. Сприйняння зараз таке. Війна повсюди, і війна зі мною. Війна в мені, і я в неї. З нами всіма, тому що сьогодні вночі ми не спали всі. В Київ прилетіли, в Одесу, і у Львові ми сьогодні всі перегукувалися зранку. Як ти, що ти, як у вас? А вчора мій маленький внук, якому трохи більше 2 років, вперше прийшовши за дочка, сказав, повітряна тривога була. Я думала, що він... Коли почне говорити, вже цього не буде. Він не буде усвідомлювати, бо він народився зовсім був маленьким. Я це не вірю. Вибачте мене, якщо я там вас можу там травмувати, але ця війна триває не один рік. Вона вже 10 років у нас триває. 10 років, 14. Ця війна триває тисячоліття. За великим рахунком, так. І ця війна триває вже скільки поколінь, скільки вона ще буде. Це треба спокійно сприймати. Саме тому я дуже дивуюсь. Я більше дивуюсь там тиловим містам, наприклад, Києву, коли всі розуміють, що тут можуть прилетіти, але
я не бачу, щоб там люди носили в сумочках там турнікет, чи індивідуальний пакет, чи адгезивний пластир. Ну, тобто, от зараз може прилетіти. Зараз може трапитися там хай. Людина не думає про когось, що з кимось трапиться, але може трапитись з тобою. Що ти будеш робити, якщо зараз вибухне і осколкове прилете тобі там в ногу? І які дії предпринимати? Ніхто про це не думає, всі такі ходять. Може, це також захисна реакція? Ну, це дуже, це інфантільність, яка поряд з такою непродуманістю. Це не про безпеку. Безпечно – це коли ти завжди думаєш, що коли може ти готовий. І ти готовий. До так, цієї небезпеки, яка в рази збільшилася. Ну так. Ризики. Пройти наші. Зараз в Києві якісь курси тактичної медицини – це не так важко. Це не займає багато часу. Там в тебе відсоток того, що ти там виживеш, і ти будеш робити все правильно. Набагато вище. Набагато вище. Ти зможеш бути корисний сам для себе, по-перше. Тому що зараз, як приклад, мобільний зв'язок не працює. В нас там було зараз там декілька потраплянь ракет. А їх, якщо їх буде більше? Якщо не буде працювати мобільний зв'язок, буде більше потраплянь, там швидкі допомоги, врачі, лікарі будуть їхати не до тебе. Що а до когось, то хто більше? А до когось, хто ближче, хто раніше змог, хто що там будь-що. По-перше, треба думати про себе. І про тому тих, хто поруч з тобою. Мені дуже там це так дивно, що люди так на себе плюють. Це, не знаю, нас не відчувають на цих ризиків. Я не знаю, у мене нема пояснень для цього. Треба про це говорити. От мені дуже цікаво те, що ви зараз сказали, і думаю про те, як нам тилу, хоча у нас немає ніде тилу, ми всі в певній небезпеці, як говорити з тими, хто повернувся з гарячого, з нуля, з фронту. Як себе поводити? Що говорити? Я з іншого боку розмови, я не знаю. Ну, якщо б я був би там в тилу, ну, там, цей час, і я там не був би там в зоні бойових дій, там не приймав би участь, мабуть, я би був би з цього боку розмови, зміг би якось але дивитися. Але ви можете порадити? У мене ракурс такий. Що тригерить? Що дратує? Ну, перше ви сказали, да, це те, що ми такі безпечні. Багато що тригерить. Тригерять різкі звуки. В мене там заклеєні всі лампочки там на кондиціонерах, на там роутерах і так далі, тому що я вночі просинаюся і думаю, що це квадрик надо мною висить, зараз скине щось на мене. Триггерять буває питання, як там воно, там коли перемога, коли там вже щось буде і все таке інше. Зараз я вважаю, ну, на мою таку велику думку, не можна, як то кажуть, вірити в ЗСУ. Треба або бути ЗСУ, або допомагати або ЗСУ. Або робити щось для ЗСУ. Вірити в оце, я зараз там вірю, там, наші хлопчики, ППО працює, супер. Це вже ми минули той час, коли так можна було вважати. Зараз, коли ти там, знову ж таки, коли в тебе там в сумці є турнікет, є індивідуальний пакет, ти знімаєш цю напругу на швидкі допомоги. Да? Це твій фронт, і ти тримаєш тут свою там оборону, щоб щось, якщо тебе... Ти можеш допомогти. Дією. Оце твоя дія. Вивчи такмет, зроби собі якийсь там невеличку, але там не дуже велика ця аптечка, таскай її з собою, бо готовий її приміняти. В цьому нема такої складності. Але це треба робити. Ну, ми ж віримо все одно в те, що ми переможемо. Як би важко не було, але віра – це важливо. Я би розрізняв віру і мотивацію. Ви кажете про віру, а я вам кажу про мотивацію. Вірити – це не мотивація для перемоги. Мотивація – це робити, це діяти. Так. Це треба, щоб була мотивація щось робити. Треба, щоб була мотивація робити перемогу, перемагати. А вірити – це можна вірити, там, не знаю, в інопланетян. Це таке. Це віра, яка не несе за собою ніякої дії. Тому я би казав не про віру, а про мотивацію, це по-перше. Коли ти завжди щось робиш, це, знаєте, це такі маленькі кроки, вони завжди рятують. Треба щось завжди, хай це буде якась одна справа там на день. Хай буде це маленький крок, але це крок. Ваша донька – підліток. Ви з нею говорите про війну? Конечно.
Як вона реагує? Що вона? В мене у доньці так не так давно було день народження, і це був день, коли у нас якраз міги от це забагато літали, і тривога за тривогою, і зруйнували всі плани на день народження взагалі. Нічого не там відбулося, як хотілося, там було бомбосховище. Все було дуже скомкано і дуже зовсім не так, як вона там собі намріяла. І ввечері вже вона там сиділа і така каже: «А знаєш, я назавжди запам'ятаю, хто мені зупсував день народження. І я знаю, це Русня». Вона зробила правильний висновок. Ну так. Наше покоління, ми там, якщо ми кажемо про кіно, ми не знімемо там список Шиндлера, да, щось таке. Але ось вони будуть відрефлексовувати саме це, тому що ці травми будуть з ними, вони будуть, в них буде можливість на це поглянути збоку, трішечки відсторонитися від цього, тому що в них буде більший лаг для цього. І саме вони будуть розповідати самі правдиві історії цієї війни. Тому що вони, як сторонні глядачі, в них буде більше матеріалу для цього. Коли ти знаходишся в самій боротьбі, в процесі, да? Коли ти один з футболістів, який бігає по полю, ти можеш розповісти про матч. Ти можеш розповісти, як тобі там м'яч десь там мімо тебе, як тобі там по ногі вдарили, як ти там впав чи щось таке. Це буде завжди якісь такі миттєві такі якісь ситуації. А вони дивляться збоку. І саме вони будуть розповідати про це. І це будуть, я думаю, дуже такі ґрунтовані і дуже гарні розповіді, тому що в них болить, в них зруйноване дитинство, їм зруйнували це. І саме через це вони будуть рефлексувати і розповідати ці історії. І на завершення традиційний невеличкий бліц. Яку книгу ви зараз читаєте? «Тіні в раю», Ремарк. Да. «Свій ранок я не можу уявити без…» А що в мене кожного ранку? Кожного ранку по-різному. Так, по-різному. Ну, зараз, мабуть, я не можу уявити без берців. Які стоять поруч завжди. Ну, так. Мабуть, і без музики не можу уявити. Я завжди слухаю музику. Тому що це так, це налаштовує. А яку слухаєте музику? Дуже різно. В мене там така дуже різнофарбна. Зараз головне, щоб не було слів. Просто музика. І щоб було гучніше. Тому що звуки… Я якось там, ну, засинаєш, там, то також завжди навушники, да, там якась музика. І якось, чорт мене, дьорнув взяти, включити звуки природи. Я, і що? Півночі прислухався до цієї посадки, ніхто там не йде, ніхто там ворогу нас не підкрадається. Боже, тому що може, заходить, звук, може, для вас звуки природи це зовсім… Це посадка вночі, і ти сидіш і слухаєш, щоб ніхто, Боже, не зайшов. Де зараз ваша точка опори? В родині. Дякую за розмову. Дякую вам. І вірю, що наші маленькі кроки приведуть до великої перемоги над набагато сильнішим за нас ворогом. Хай все буде не дарма. Нехай. Всі ці життя і ці янголи, які нас охороняють. Про життя, кіно, війну, письменництво ми говорили зі сценаристом, письменником і захисником України Павлом Білянським. Ми готуємо для вас нові цікаві знайомства. Не пропустіть. До наступної зустрічі в ефірі.